Ася. Виступає на машині Nissan Micra. 2003 рік. З об'ємом двигуна 1.2. Надійка є переможцем. Франківчанка 2008 року, де вона зайняла перше місце. Франківчанка 2009 року – перше місце. І Франківчанка 2010 – перше місце. І так наша франківчанка і тут прагне до перемоги. Їде помаленьке, але впевнено. Не збиваючи фішки, а об'їжджаючи їх. Великий розворот виконали на 360. Тепер маленький розворот. І фінішна пряма у мультика з результатом 1.14.